похолодання спричинило зростання споживання електроенергії. Уникати погодинних відключень побутових споживачів вдається за рахунок обмеження потужності для промислових підприємств. Окрім того, Україна здійснює рекордний імпорт електроенергії з країн ЄС. У зв'язку з цим у пікові години, особливо з 17 до 23, побутових споживачів та представників бізнесу просять зменшити використання енерговитратних приладів та за можливості задіювати альтернативні джерела енергії.